Коня знайшов дівку. Це їм все сниться. Жінки, ви не співайте, бо вам це все сниться. Я це бидло справді знаю, але вам це все сниться. Діду, це сниться вам все. І йому сниться. А ну, брись, розійдіться. Щезні з моїх очей. Брись, кажу, чортівня. Просніться, люди, просніться. Це вам сниться, і вам сниться, і вам сниться. Схаменіться, божевільні, це вам сниться. Ні. Ну, ви ж ти, п'яниця, розумієш, що ти перепив, і це все тобі сниться. Що ти п'єш? Смолу. Бачиш, втягнувся. А, ні. Я не.